Від початку повномасштабної російської агресії на Миколаївщині загинуло 18 дітей, в тому числі війна забрала життя двох маленьких миколаївців. Про це повідомив заступник начальника обласної військової адміністрації Олександр Трайтлі під час брифінгу. Про його подробиці дивіться далі. Двоє дітей, за моєю інформацією, в місті Миколаєві, ще декілька дітей, які були біля Миколаєва, це Костянтинівка, Мішково-Погорілова, а в цілому по області 18 дітей, на жаль, загинуло. Такі невтішні цифри жертв озвучили напередодні Дня вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок російської агресії, під час прес-конференції за участі профільних посадовців Миколаївської обласної військової адміністрації. Заступник очільника області Олександр Трайтлі підкреслив, це черговий злочин російських окупантів, який вже засуджений всім цивілізованим світом. Наші діти страждають другий рік поспіль від російської агресії. Наші діти зазнають різного роду утисків через війну, зазнають страждань в окремих випадках, втрачають своє життя через безпосередню агресію Російської Федерації. Фактично, вся міжнародна спільнота вже признала цей геноцид наших дітей. Ми маємо дуже багато загиблих дітей по Україні. Директорка обласного департаменту соціального захисту населення Оксана Єльчиєва доповіла про евакуацію вихованців зі Степівського дитячого будинку-інтернату для дітей з інвалідністю, які наразі перебувають на лікуванні у Німеччині. Там вони залишатимуться, допоки не поліпшиться безпекова ситуація у нашому регіоні. Хочу сказати, що треба враховувати особливість цих дітей цієї категорії, тому що це 36 хлопчиків 3-4 профіля, які потребують постійного стороннього догляду, і вони за станом здоров'я не можуть навчатися, тобто їм потрібна цілодобова медична допомога і медичний супровід. На сьогодні вони перебувають в Німеччині в відповідному медичному центрі. Хочу наголосити на тому, що ці діти під опікою і першої леді Лени Зеленської, і першої леді Франції, зараз Ельки Бюденберг, яка їх періодично відвідує, тобто в умовах в них дуже гарні. З приводу повернення їх до України, я думаю, що якщо покращиться ситуація, ми сподіваємося, що на найближчим чином часом це відбудеться, військових повернемо в Україну. Також від безпекової ситуації напряму залежить можливість старту очного навчання, зауважила директорка департаменту освіти і науки області Алла Веліховська. Окрім того, важливою умовою є наявність найпростішого укриття в навчальному закладі. Таких сьогодні у Миколаївській області 156. На даний момент, практично на сьогодні, які могли би вже відкрити свої двері і навчати учнів офлайн. В той же час я хочу сказати, що державою виділена відповідна субвенція, це 102 мільйони, яка сьогодні активно ведеться процес вивчення саме потреб, і працює спеціальна комісія для того, щоб вивчити і дійсно перерахувати ті гроші саме тим громадам, які це дійсно потребують. А начальниця служби у справах дітей Ірина Пономарьова доповіла про ситуацію у звільненій Снігурівській громаді, яка залишається зоною з високою небезпекою безпеку і замінування. Та за її даними, там наразі перебуває близько 3000 дітей. Кількість дітей в громаді постійно змінюється. Одні уїжджають все ж таки через обстріли, а інші, на жаль, повертаються. Звісно, що з цими людьми, з цими батьками, скажімо так, і дітьми постійно проводиться відповідна робота щодо попередження торкання предметів вибухонебезпечних і взагалі поводження на території громади. Але примусової евакуації з цієї території не може бути, бо територія деокупована і наразі вона не перебуває в зоні бойових дій. Водночас на територію Снігурівщини вже повернувся будинок сімейного типу, який наразі залишається там. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».